Творчий шлях понад 10 років. У кожної картини своя легенда, де тісно переплітаються міфологія і внутрішній світ художниці. Люція Гросс створила безліч робіт в особливому стилі за допомогою різноманітних матеріалів. І аналогів її стилю наразі немає, переконує авторка. Кожа і камні натуральні. Я вже позже підійшла до стилю, коли я почала використовувати емаль, епоксидну смолу, стекло, шнури, натуральні камні. Тобто, от к этой техніці, яка на даному етапі, я назвала її Ванбул Фьюжн. А смішення стилей или многообразие стилей. Всього художниця створила близько 50 робіт. І більше половини з них за останні 3 роки. До цього авторку надихнула історія її предків. Я являюсь потомком менонітів. І в 2018 году, когда я конкретно познакомилась, начала изучать эту историю, я поняла, что люди, которые являются моими предками, они были настолько талантливыми художниками и архитекторами, и что во мне течет кровь, ну, менонита, что я действительно готова это все творить. Тому відкрила для себе нові напрями у творчості, результат яких представила на виставці. А присвятила її спадщині менонітів. Навіть свої перші роботи Люція зараз продовжує удосконалювати. Вони живі, вони постійно требують к себе внимання, вот, і я в процесі можу додати якийсь камінь. Наприклад, до цієї художниця нещодавно додала азурит. Це один з найулюбленіших каменів, каже Люція. І саме ця картина для неї особлива. Эта картина называется «Хранитель Атлантиды». Она очень глубокая, и я ее, когда рассматриваю, я нахожу постоянно новые образы. Нові образи художниця втілила і в серії робіт «Ангели», які створила торік під час карантину. Вот как-то эти картины у меня полились рекой, я сделала их довольно-таки быстро. Остання з 4 цих робіт стала першим поштовхом до нового етапу у творчості, а саме створення медитаційних картин. Присвячена вона солістці Запорізької філармонії Ілоні Турчаніновій. Вона збросила музику, там і Моцарт, і Шопен, Бетховен, і попросила робити цю роботу, іменно слухаючи музику. Я от включила ту музику, яку вона збросила, і, ну, собственно говоря, може бути, це мене потім і підтолкнуло к созданню от цих своїх медитаційно-абстракційних робот. Саме з того моменту художниця почала працювати над серією робіт, які продовжує писати і зараз. Головна умова для створення цих картин – спеціальна музика та гармонічний настрій. Я включаю музику, я достаю холст, я зажигаю свічі, і я беру акрил, епоксидну смолу і починаю творити. У мене абсолютно нет никаких задумок. Я починаю виливати краски, і коли виливається ця тема, я вже потім починаю искати сюжет. І для кожного в картині свій сюжет, каже авторка. Погоджується з цією думкою і відвідувачі виставки. І кожен дивиться, і кожен може побачити в цій картині своє щось, розумієте? Тому що і те око, і те багатство, що блистить, і те темне, щось, темна сторона нашого життя – все там в одній картині. Тут кожен має свою думку, і вона може вільно плавати і вільно розуміти, і це відображається. Виставка в обласній бібліотеці працюватиме до кінця лютого. Карина Тімко, Олександр Булгаков, ТВ5.